Сьогодні на прийом до ветеринара прийшов Фердинанд. Він разом з власницею евакуювався з Луганщини. Через постійний стрес та погане харчування чотирилапий почав хворіти. У нас не було корму, доставки ж не працюють, кормили, то з чим прийдеться. І на цьому фоні у нас пішла алергія, і якраз сюди кліщ. Після огляду лікар заспокоює власницю. Два тижні правильного лікування і Фердинанд буде здоровим. Заболевание связано именно с сильным зудом, то есть животное чешется. Но в данном случае пациент у нас практически не реагирует на почесухи. Заболевание достаточно легко лечится, то есть 2 инъекции. Ветеринарна клініка «Прайд» працює вже 4 роки. З початком війни вони допомагали евакуювати тварин з відомого Фельдман-екопарку. У Дніпрі ж запустили свій волонтерський проєкт, аби допомогти власникам чотирилапих з гарячих точок. Животному, в принципі, абсолютно без різниці там состояние в стране, якщо воно заболело, то йому потрібно допомогти. Клініка проводить широкий спектр обстежень та готова прийняти всіх, хто потребує допомоги. Медикаментозні препарати, там розходні матеріали, часть дослідження, які делаються на базі клініки, там теж УЗІ, там мікроскопія. Тобто все, що ми можемо зробити у нас в клініці, ми для ВПО робимо безплатно. Ветеринарна клініка має 2 філіали – на правому та лівому берегах Дніпра. Записатися на прийом просто, необхідно заповнити Google-форму. Вся інформація є на сторінці в Instagram. Поліна Паламарчук, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.